Уряд виступає за прозору приватизацію і залучення інвестора. Одна з ключових корупцій, які існують сьогодні в державі, це корупція в державному секторі економіки. Саме тому уряд прийняв рішення щодо конкурсного відбору на керівництво всіх державних компаній. Це завжди була годувальниця політичних партій, політичних фракцій, політичних еліт, де по квотному принципу призначали керівника державної компанії, і це була квазіприватизація. Я також звертаюсь до вас публічно. Беріть участь, і нехай ваші представники беруть участь в конкурсних комісіях. Нам потрібна прозорість. Найкращий шлях боротись з корупцією – витягувати це все на світло. І це є ефективним механізмом того, щоб в Україні з'явився ефективний державний менеджмент. Ті стратегічні компанії, які ми пропонуємо залишити в державній власності, а це більше 250, залишаються, все інше на прозору і публічну приватизацію. В тому числі з збереженням соціальних стандартів і соціальними гарантіями для приватизованих підприємств. І тут треба ваша активна роль і участь в тому, щоб готувати плани приватизації, і щоб працівники підприємств, які підуть на приватизацію, не просто були захищені, а щоб вони були гарантовані, що новий власник буде розвивати підприємство. І новий власник повинен нести відповідальність за виконання приватизаційних умов.